Стадіон, так, стадіон. У відповідь на шалений ажіотаж із імунізацією міський голова доручив відкрити ще один пункт вакцинації на Русі. Та навіть пообіцяв, що особисто звернеться за затребуваними вакцинами для мешканців Франківська у МОЗ. Мова йде передовсім про Pfizer. У профільному управлінні пояснюють, ту партію американського препарату, яка надійшла на Прикарпаття минулого тижня, розподілили між усіма обласними центрами вакцинації. Тож у місті на залишку нині не більше кількох сотень доз і за лічені години закінчить. З AstraZeneca всього-навсього є 1500 доз на місто Івано-Франківськ. Коронаваку у нас є 2100 на Івано-Франківськ. І в нас Pfizer є всього-навсього 380 доз на Івано-Франківськ. Це є ноль порівняно з тими потребами і з тими чергами, які ми маємо. Прийшло всього-навсього в неділю 12 тисяч. Вони розлетілися на ті так само центри, які є Коломия, Надвірна, Калуш, на села. У нас є в області 72 пункти щеплень, які всі використовують усі три вакцини. Тому тих 12 тисяч – це то, що називається крапля в морі. Утім, почуте міського голову обурило, мовляв, після цієї інформації люди кинуться штурмувати нині діючі центри вакцинації. Відтак дає безапеляційне розпорядження – через три дні, у п'ятницю, розгорнути на стадіоні рух пункт масової вакцинації, показовий для всіх. Ми попросимо освіту. На другому поверсі вони мають автошколу. Тепленько, гарненько, все файно. Зайти є, почекати, де є площа велика для того, щоб не створювати скупченість. Я не знаю, як це зробити. Мене це не цікавить. Будь ласка, в п'ятницю організуйте до останнього пацієнту з 8-ї години. Ми заплатимо за цю, не знаю, там от з Юрівною порахуємо, заплатимо так кожному доктору. Організуйте 20 бригад. І в п'ятницю з 8-ї години і до останнього пацієнта, до останнього, є AstraZeneca, AstraZeneca, є Коронавак. От хто бажаючи в п'ятницю на стадіоні, організуйте, влізло є, влізло. Зорганізувати там намети, чай, все як має бути. Має бути показово, як це може бути організовано нормально. У надмірному ажіотажі довкола імунізації міський голова звинувачує і профільних чиновників. Каже, недопрацювали у плані заохочення мешканців до своєчасної вакцинації. Натомість медики переконують, працюють нині на межі можливостей. Спеціальні бригади активно щеплять охочих у всіх центрах, а окремі пункти у поліклініках навіть розширили. У першій поліклініці ми відкрили ще один кабінет, окрім пункту щеплень, просто взяли маніпуляційний. І відкрили в актовому залі додатково на коронавак, тому що, звичайно, було дуже багато бажаючих. Найбільший наплив – це є в другій поліклініці. Проблема є в тому, що важко людям пояснити, дотримуватися дистанції. Люди реально хочуть потрапити першими, дистанції не дотримуються, створюють таку велику чергу, створюються конфліктні ситуації, і вони практично кожну годину виникають. Водночас лікарі констатують, франківці стали охочіше щепитися коронаваком і наголошують, при виборі вакцини орієнтуватися треба не на виїзд за кордон чи інші вигоди, а стан власного здоров'я. Тож обирати препарат радять лише після консультації із своїм лікарем. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.